Одразу два пікети. 6 березня львівські активісти можуть бойкотувати два заходи. Перший – в опорі, де виступатиме Ірина Білих, другий – творчий вечір Дмитра Гордона у філармонії. Спілкування львівських активістів із продюсером артистки тривало близько місяця. Проте за цей час Ірина Білих так і не погодилася виконати їхні вимоги, адже вважає це непотрібним. Йдеться про публічне визнання Росії агресором. Про це в телефонній розмові з журналістом «Правди наживо» повідомив її агент Олег Збарашчук. На наступний день після нашого спілкування продюсер співачки вирішив скликати прес-конференцію та пояснити позицію співачки. А ось творчий захід Дмитра Гордона активісти планують блокувати через виступи журналіста проти декомунізації. Про це вже підготували звернення до філармонії. Чого вона має зробити? Ірина Білик абсолютно, має абсолютно чітку, зрозумілу громадянську позицію. Проукраїнська. Продюсер казав, що він буде пробувати якби переконати її в цьому, але останнє наше спілкування показало, що вона не збирається визнавати Росію країною агресором. Ми ніколи не переслідуємо мету просто зробити якесь шоу і збурити громадськість. Ми завжди попереджаємо завчасно того чи іншого виконавця і тих чи інших представників концертних залів, які надають майданчик. Дмитро Гордон виступив в Києві проти перейменування вулиці на вулиці Степана Бандери і Романа Шухевича. Тобто тим самим він неодноразово виступав проти декомунізації, він весь час дотримується більше такої проросійської позиції. Будемо також вимагати, щоб цей творчий вечір був відмінений.